Unbelievable! Друзья, вы видели, что получилось? Госпоже Сорокиной однозначно не нравится наш юмор. Мы должны менять концепцию, или же мы проиграли? Господин Губа, я же говорила, что вы работаете на У-курсе, мы на дне. Но если вы, господин Губа, хотите доказать обратное, то сделайте из этого выпуска конфетку. И вообще, я хочу домой. Куда? В Бахчий сарай. Вітаємо! Ви дивитесь Unbelievable – шоу про інший Львів. І зі мною в студії працює Таїсія Кутузова. Та Роман Губа. А спонсор нашого випуску – кав'ярня Бахчий сарай. Кав'ярня Бахчий сарай – відчуй себе вдома. Ми прожили у Львові вже півтора року і зрозуміли, що місто – це не лише пампухи, криївка та шоколад. Ми розповімо вам 5 історій, які вам покажуть не туристичний Львів. Unbelievable! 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 Після анексії Криму Львів прийняв чимало переселенців. Усім їм довелось будувати нове життя в інших умовах. Наш кореспондент Маїчка Шелія познайомилася з Нієрешою Києвою. В Криму дівчина вивчала кримськотатарську філологію, а у Львові вирішила вступити до школи журналістики Українського католицького університету. Салам алейкум. В наших світлицях, коли проходять збори, то всі моляться, то я не приймаю цьому участь, бо це, ну, це гріховне для мусульман, якби подобатися тим діям, які роблять інші віруючі. Звичайно, я поважаю, я сподіваюся, що я нікого не ображаю цим. Я молюся, але не роблю це як намаз п'ятикратний. Просто я для себе молюся. Ну, в мене свій зв'язок з Богом. До того, як я опинилась у Львові, я жила в Сімферополі, вчилась в Таврійському національному університеті імені Вернадського. І там я вчилась 4 роки на філолога кримсько-татарського. Трошки є таке, що трошки не вистачає, мабуть, іноді хочеться побалакати на своїй мові. У мене всі родичі в Криму, ніхто не приїжджав, крім мого тата, який вимушен був покинути територію Криму через утиски з окупаційної влади. У мене, наприклад, дідусі, бабусі, вони були так само зі своїми батьками вислані, коли їм було там по 6, по 7, по 10 років. З кримськими татарами українців, як на мене, об'єднує прагнення до свободи, любов до свободи. Просто українці як народ, вони більше поглинули оце зі світу, ніж ми. У нас ще збереглося дещо таке, якби, автентичне. І якось хтось з моїх друзів сказав, що ми ніби такі галичани-мусульмани. Unbelievable. Unbelievable. Театру імені Леся Курбаса зайнялися адаптацією людей, які залишили свої домівки. Вже два тижні вони проводять акторські майстер-класи для переселенців із назвою «Гра в нас». Творці проєкту стверджують, що подібні заходи дозволяють інтегрувати переселенців у львівське суспільство. Таїсія Кутузова, ось вона перед вами, сходила до них в гості і зняла. Те, що ми робимо, це є наші акторські внутрішні тренінги, які ми робимо як актори у себе в театрі, до прикладу. І вони певним чином так само несуть психологічне навантаження, якщо так можна сказати. Ми насправді не знаємо ще, що получиться. Це є повна імпровізація. Ми взяли дуже непросту річ як основу для перформанса. Ми не будемо поки що розголошувати, що це буде секрет. Театр! І нам самим було цікаво попробувати це як провокацію.
астральні тренінги, проводять свою психологічну роботу через тіло, через первинну природу людини. В цих тренінгах людей буде об'єднувати спільний рух, жест, звук, крок, погляд. Це найменше стосується національної ідентичності. І ми всі за рахунок цього проєкту можемо інтегруватися в цивілізаційний процес. Ще легше. Ох, дівки, як любить вхопити. Там, вдихаємо. Ми тривого танцюємо. Ну, во-первых, весело. Мама должна быть в хорошем настроении. Снимает очень моральную напряженность и вообще. Я чувствую себя превосходно после этого. Трудности переносятся легче. Амбельви. Не можу. Амбельви, баба. Постой, паровоз. Не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Об'єктив львівського фотографа Костянтина Смолянинова бачить той Львів, який зазвичай не показують по телевізору. Євген Гриценко та Юлія Ільченко побачили на телевізійне місто Лева. Це вуличні діти є, я такий вуличний фотограф. Є така відома композиція в стилі самбо, називається «Самбо однієї ноти», «Самбо де уно ноти». І це, як я фотографую у Львові, мені нагадує цю самбу, я, так би мовити, весь час бів по одній тій самій клавіші. Львів перестає бути Львовом, стає Диснейлендом. На площі Ринок десь роки два тому закрилася така кнайпа, називалася «Квітка», от, культове таке місце. А там відкрились якісь магнітики тепер. Ну мені нашо магнітики, скажіть, будь ласка. Львів'янам наші, львів'янам магнітики. Я раз був на Новий рік в Рязані, і оце мені нагадує трошки Рязань. Це ярмарка. І тепер дуже багато, майже на кожній вулиці у нас є така штука. Русалка якась, чи ще якась тварюка. Ну не знаю, звідки вона могла тут вискочити, хіба що з Полтви. Ми бачимо тут цю клоунаду з цим Яном Зегом, Ігнатієм Лукасавичем, які жодного стосунку не мають до цього будинку. А натомість цією ерундою вони попсули чудовий ренесансний фасад, один з найкращих у Львові. Я так дуже люблю останнім часом заходити в якісь такі кнайпи, які ще зберіглися з тих часів. Ну, це Вірменка, це таке культове місце взагалі. Воно відкрилося в 78-му році. Я вперше сюди потрапив десь в середині 80-х років. Це було дуже цікаве місце. Це таке місце, де збиралися. Тоді вони називалися неформальна молодь, різні хіппі, панки, металісти. Взагалі така богема львівська, художники, поети, музиканти. Тут оце такий кавовий апарат, який тут існує вже біля 30 років. В якійсь кнайпі є 200. Сортів кави. Каже, натомість на Вірменці тільки один сорт кави, і всіх це абсолютно задовільняє. Ті люди, які приїжджають, туристи, хочуть тут лишитися жити, але вони трошки плутають туризм, звичайно, з життям. Напевно, все ж таки краще десь в іншому місті заробляти, а тут витрачати. Я кажу, що Львів – це такий Париж для бідних, тому хто не має грошей на Барселону, їде до Львова. Ан, ве, лі, ве, був. А вен лі були. And now the end is near, and so I face the final curtain. У центрі Львова живуть туристи, а місцеві – на Сихові. Півстоліття тому Сихів взагалі не був частиною Львова. Зараз там живе більше ніж 100 тисяч людей. Але, незважаючи на це, мало хто з нелвівських чув про Сихів. Чи відчуває себе мешканка Сихова Дар'я Гірна львів'янкою, дізналась Марічка Шелі.
таку несвідому частину життя до 12 років прожила недалеко від центру. Я сюди переїхала вже в 12 років. Не всім же жити в центрі. Ну, в принципі, не мануфактура кави, але нормально. Зараз починається адаптація Сахіо до цивілізації. У нас якраз колія сполучення прикладається, це дуже такий гарний знак. Я не нарікаю на життя на Сахові, тому що тут дуже зручне насправді розташування. Тут кінцево маршруток, тут купа магазинів, тут є, в принципі, де провести час. Більше, якщо маєш інтернет, це прекрасно. Ой, тут є багато розваг, наприклад, дуже багато церков. Є кінотеатр Довженка, де дуже часто проводяться всякі культурні заходи класні. Мені здається, що навколо цього району дуже багато стереотипів, які треба розвінчувати. От недавно в нас тут збудували сквер гідності, дуже сучасний парк на місці, де мали погані всякі чуваки будувати торговий центр. Плюс тут дуже багато людей живе, тут більш ніж третина Львова, тобто Сахів робить Львовом те, що тут люди, в принципі, львів'яни. Так? Ще цікавий факт, що здається, чи в 16-му, чи 17-му столітті міщани купили зубру і Санту-Барбару за 200 гривень. Зараз, знаєш, підійти, дати 200 гривень, комусь сказати, мені, будь ласка, зубру, Санту-Барбару, там і на здачу жуєш, будь ласка. Я ходжу на ринок Санту-Барбару, звісно, це у нас така душа просто району, так? За 10 років я бачу Сахів таким мегаполісом. Тут буде, напевно, що офісний центр львівський, така силіконова долина. Я ці всі аварійні панельні будинки замалювала б якимись гарними мистецькими проектами. Я думаю, якщо це зробиться, то тут і сліду не залишиться від радянського. Добре, дякую дуже вам. Анбіль Львів. Їх називають наркоманами, але насправді вони просто роблять свою роботу. Олександр Збарський, професійний рятувальник із Галицького району Львова. Наш колега Олексій Коваленко подивився на цей нелегкий труд і вирішив поки що зачекати статуювання. Зустрічаєшся з кимось знайомих тату-майстрів або якимсь клієнтом, що сильно помальований, і це стандартно розповіді про те, як там в тролейбусі їдеш, і тут «О, наркомани, о, уголовники», то є, і це вже декого це бісить, а вже це так сприймаєте. А ти як думаєш, ні? Фон списати? Вроді так логічніше виглядає. Ну да. Учився в училищі. Пацанів багатьох призвали в армію. І вони почали обмальовувати. Результат страшний, ужасний. І вони потім прийшли з армії. І кінцем результаті вони сказали, о, у нас же художник. Іди сюди. Я сказав, ні, хлопці, я не по цьому. І сказали, не хочеш, заставим, не вмієш, научиш. Роботу пам'ятають, це якраз ту, що я зробив, коли мене застали, це була та робота, що в страшному сні тільки може приснитися. Ще самопальною машинкою, струною. То кожен майстер має свій особистий якийсь почерк або працює в якомусь певному стилі. Хтось там любить new school, хтось любить old school, хтось любить реалізм. Хтось робить полінезії, тобто, але я себе шукаю. Я не можу характеризувати стиль. Я працюю, грубо сказати, в усіх стилях, в усіх напрямках. Я ще шукаю, мені цікаво ще. Індивідуальний малюнок, він є цінніше, тому що майстер хотів показати свої технічні якісь нюанси. Років 5 назад тігрів і скорпіонів називали тату-майстри кормійці. То, що коли там зустрічається десь і кажеш, показуєш, типу, я цього тігра зробив за літ 10 разів. А той показує цього самого, каже, я зробив 7. А хтось каже, салабон, я зробив 12. Якщо попадається цікава людина, тобто
це вже навіть додає стимулу зробити цікавий малюнок. Найкраща робота попереду, і то вона буде, грубо сказати, тільки і зробили, і за пару тижнів вже скажеш, а, то не то. Ти потім робиш цю роботу, теж який термін. Давай щось нове ще. У мене нові созрілі мислі. Unbelievable. Про Львів з Бахчисараю легко. Краще навідатись до міста Лева самі. Повірте, тут багато чого цікавого. А ми нагадуємо, що спонсор нашого випуску – кав'ярня Бахчисарай. Команда у клубі натомість прощається із вами і бажає вам гарних зимових свят. Па-па! Unbelievable! Unbelievable! Unbelievable!